Перший показовий урок у мобільному класі безпеки проводить співробітниця Державної служби з надзвичайних ситуацій Вікторія Зідрашко. Дітям одягають форму рятувальників, аби цікавіше. Ті, в свою чергу, уважно слухають спікерку та відповідають на запитання. Ви що таке зрозуміла небезпека? Це коли видно, що це небезпека. Правильно, да. Ти бачиш своїми очима, що це є вибухонебезпечний предмет. Це є зрозумілою небезпекою. А замаскована небезпека? Це подарунок. Правильно, це коли вона замаскована під якусь там іграшку чи книжку. Дуже круто, що діти слухали, їм справді було цікаво, вони задавали питання. Були дуже уважними і активними. Найбільше дітей цікавило різновиди вибухонебезпечних предметів, їхні розміри, їхні кольори, де вони маскуються і як маскуються. Тим часом для іншої групи дітей представники ювенальної поліції розповідають про правила дорожнього руху. Здійснюють роботу з дітьми на відповідних локаціях, за які відповідає Національна поліція. Це і питання безпеки дітей, безпеки в побуті, безпеки на дорогах, мінна безпека і так далі, тому подібне. Чотирикласник Юрій побував на двох локаціях. Більше сподобався урок з рятувальниками. Навчали безпеки і що робити, якщо ти побачив вибуховий предмет. У перших там тепліше, у других там більш цікавіше. А чим цікавіше? Ну, там більше розказували, показували. Ну, тут теж, ну, там як-то получше було. Я буду рятувати життя людей, так. Та це дуже, дуже добре і класно. Коли дітям фахівці розповідають, коли є ось така наочність, є можливість показати, то дітям дуже і цікаво, і пізнавально, і діти запам'ятовують краще цей матеріал. Головний інспектор відділу пожежної безпеки управління і запобігання надзвичайним ситуаціям ДСНС України в Миколаївській області Олександр Русавський говорить, що важливо використовувати в роботі з дітьми та молоддю інтерактивний підхід. Наразі всі ми розуміємо, що Україна перебуває в військовому стані. Дуже наражаються на небезпеку наші діти. В першу чергу небезпеку несуть міни, дуже багато замінованих територій. Ми, як служба порятунку, не встигаємо взагалі розмінувати ці території. Тому таким чином профілактичною роботою ми зможемо знизити ризики травмування і загибелі. За словами Олександра Русавського, мобільний клас безпеки курсуватиме деокупованими територіями області. Першим фахівці ДСНС та поліції відвідують Баштанський район. Нагадаємо, з 9 жовтня 2023 року у 10 областях України та Києві для дітей працюють 15 мобільних класів безпеки. Це спільний проєкт Нацполіції та ДСНС за підтримки ЮНІСЕФ. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.